Україну та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Випадкова куля на Дніпропетровщині. В підлітка поцілили з автомата. Як почувається хлопець? Московський гамбіт. Росія повернулася в Париж. Що далі? На узбіччі цивілізації у Корсунь-Шевченківському люди вже місяць миються водою з річки. Чому не працює водогін? Африканська спека, стовпчики термометрів у Європі дійшли екстремальних позначок. Коли повернеться лагідне літо? У Дніпропетровській області поранили підлітка з автомата. Сталося це напередодні поблизу полігона для стрільб. Хлопець відпочивав у дитячому таборі, коли в нього влучила куля. Хто стріляв і навіщо, дізнавалася Олена Мендалюк. Підліток зараз у дитячій обласній лікарні. Його стан тяжкий, кажуть лікарі, значна втрата крові. Хлопця одразу доправили в операційну. Зі стегна хірурги дістали кулю з автомата Калашникова. Кость ціла, ну, ребенку повезло, куля знаходилась в м'яких тканях. Да, крупних сусудів не було, не заділа куля. Іван уже почувається краще, розповідає. Дитячий табір, де він відпочивав, організував похід. Майже тиждень 80 підлітків жили в наметах. Їх облаштували в лісозмузі біля села Партизанське. Коли хлопець з друзями порався біля шатра, у нього влучила куля. Каже, те, що неподалік полігон, знали, однак і гадки не мали, що стріляють бойовими набоями. Ми думали, що цей полігон має бути закритим. Тому... Ну, ми думали, що це навіть не полігон, а якісь там люди зібралися грати там в стрікбол, фінбол. Того дня на полігоні в Партизанському відбувалося навчання зі стрільби в курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Тож Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження на посадових осіб вишу. Досудове розслідування розпочато по факту недбалості службових осіб Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Це частина перша статті 367 Кримінального кодексу України. У навчальному закладі, кажуть, навчання були плановими, а територія, де вони відбувалися, огороджена кількаметровим насипом землі. Наш полігон предусмотрений таким образом, що в спектрі обстрілу нету ні строєння. Там, знаєте, рядом і дачі є, і жилі дома. Но сектор обстріла, який присмотр, полігон строївся ізначально по всім нормам. Там болото йде, і потім йде лісопосадка, заповідник. У МВС переконані, із полігоном усе добре. А от хто привів дітей відпочивати так близько до місця, де можуть стріляти, треба з'ясувати. Постійно відбуваються стрільби, постійно відбуваються навчання. Як можна було туди розмістити дитячий табір, взагалі там знаходитися? Наскільки я розумію, то цей дитячий табір там розмістився не на 2 години побути, так, а на якийсь довший період. Відповідно, там є питання відносно того, хто давав дозволи, чи взагалі як то відбувалося, що вони там знаходилися. Відповісти на ці запитання тепер мають слідчі Державного бюро розслідувань. Олена Мендалюк, Ксенія Барвіненко, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Українські військові катери «Нікополь» та «Бердянська», також боксир «Яникапу» зникли з порту Керчим. Про це дізналися журналісти Радіо Свобода. Тим часом 24 українські моряки досі за ґратами. Чи є у хлопців можливість повернутися додому? Про це у нашому матеріалі. Захоплені українські військові кораблі зникли з порту Керчі. Про це повідомили журналісти Радіо Свобода. Вони сфотографували акваторію порту військової частини і виявили, що українських військових катерів, які раніше були під маскувальною сіткою біля причальної стінки, немає. Також зі стоянки зник буксир. Нагадаю, що 25 листопада минулого року біля берегів Криму було захоплено 3 судна ВМС України – катера «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яникапу». Прямували з Одеси до Маріуполя. Силовики затримали 24 українських моряків, пізніше їх заарештували у кримських судах і перевезли до СІЗО Москви. ФСБ стверджує, що 3 українських військових корабля незаконно перетнули держкордон Росії. Всі українські моряки досі перебувають у полоні, незважаючи на тривалі перемовини і звернення міжнародної спільноти до російської влади. Однак переговорний процес все ж відбувається. Завдяки зусиллям голови політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Це офіційно підтверджує і російська сторона. Зусилля Медведчука у переговорах про долю моряків підтвердив президент Росії.
Действительно, Виктор Владимирович очень близко к сердцу это все принимает, эти проблемы. Но совсем недавно вот он был тоже и ставил вопрос об освобождении украинских моряков, задержанных в ходе инцидента в недалеко от Керченского пролива. Ставил вопрос об освобождении еще ряда конкретных лиц, которые осуждены и находятся в местах лишения свободы в Российской Федерации. Но вопросы подобного рода должны решаться в комплексе. И должны мы, прежде чем решать эти вопросы, должны подумать о том, как будет решена судьба тех людей, которые для нас не безразличны, в том числе граждан Российской Федерации, находящихся в аналогичной ситуации на Украине. Є зрушення в перемовинах і по іншому питанню. Президент Федерації Володимир Путін скасував санкції, за якими було заборонено транзит українського вантажу територією сусідньої держави. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук, повідомляє прес-служба політсили. Зокрема, змінами до указів Путін дав дозвіл на транзитні перевезення територією Росії підсанкційних товарів з України. Цього рішення вдалося досягти у результаті проведених у березні переговорів співголови партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка та голови політради партії Віктора Медведчука з російським прем'єром та головою «Газпрому». Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Парламентська асамблея Ради Європи підтримала повернення російської делегації. Минулі більшість депутатів проголосували за резолюцію, що знімає з росіян санкції. Уже зранку делегати від Росії вперше за останні 5 років прийшли в Палац Європи у Страсбурзі. Але остаточно їхню участь у голосуваннях і виступах затвердять завтра. Українські делегати заявили, рішення ухвалили з порушенням, тому оскаржили його і наголосили, що на знак протесту припиняють участь у цій сесії ПАРЕ. За продовження діалогу в рамках парламентської асамблеї Ради Європи виступають в опозиційній платформі «За життя». Політсилі вважають, що робота української делегації сприятиме пошуку дипломатичних шляхів для відновлення миру на Донбасі і готують звернення до Верховної Ради з вимогою відновити членство країни в ПАРЄ. Пенсія не менша за 2000 гривень. З 1 липня 2,5 мільйони українських пенсіонерів отримують доплату. Про це повідомив Володимир Гройсман. Прем'єр зазначив, що рішення планують ухвалити під час наступного засідання уряду. Доплату отримають чоловіки зі стажем понад 35 років і жінки, трудова діяльність яких перевищує 30 років. У 2018 році я сказав про те, що коли ми робили вперше перерахунок, а це вже перерахунок за 2 роки, 5, що для нас найважливіше завдання – це допомогти і підтримати тих пенсіонерів, які мають великий стаж роботи, більше 30 років для 30 і більше років для жінок, 35 для чоловіків. Черговий перерахунок відбудеться 1 липня, і 2,5 мільйона українських пенсіонерів отримують вже постійну виплату не менше 2000 гривень. Мітинг від Праги. Жителі одного з районів Корсунь-Шевченківського вийшли на стихійний протест. Люди обурені. Майже місяць у їхньому районі немає води. Звідки такі проблеми, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Ось вода немає. Ось так протягом місяця Олег із Надією перевіряє кран. Вода в їхньому мікрорайоні завжди була на вагу золота. Її часто подавали з перебоями, а останній місяць її взагалі не стало. Тепер їздити по воду доводиться на річку. Альтернативи немає. Колодязі та свердловини тут пробити неможливо. Скрізь граніт. З річки вода, так. Ми її в душ купати, дітей миємо. Ну, у нас вона і така ще технічна. Хоч і технічні, та й ті були раді. Зараз без води щонайменше 500 дворів. Воду на мікрорайон ще з радянських часів постачала залізниця. Мережа і насосна станція досі належать їй. Останні 35 років Михайло працював на насосній станції старшим машиністом. Розповідає, води не стало через зношеність обладнання. Насосну станцію будували спеціально для того, щоб заправляти паротяги. Тепер у цьому необхідності немає. Башня пуста, по півбашні не качав, бо насос не качає. А воно взагалі пуста. Оце я 35 років працював, ніхто нічого не вкладував. Жителі мікрорайону вже не раз скаржились на перебої з водою. Тепер вийшли на стихійний мітинг, щоб хоч якось привернути увагу до своєї проблеми. Кажуть, воду в будинки не подають, а от плату за неї справно нараховують. Я не знаю, де цю норму взяли. 3,6 куба. Плюс куб на полив. Так? Оце в нас 20 з лишнім кубів.
Ну, зимою, я, да, зимою і літом. Претензії в жителів району не тільки до залізничників, а й до Корсунської мерії. Мовляв, проблема з водопостачанням існує не перший рік, а чиновники й досі її не вирішили. Ще не керівник справами міськвиконкому з'являється у натовпі. Люди кидаються до неї. Подивися, половина пенсіонерів. Винирають люди. Вона не може, немає можливості води, ноги помити немає. Міський голова запевняє, узяли б на баланс водорозподільчу мережу і насосну станцію. Та Укрзалізниця не може її передати, бо це державне майно. А щоб підключити район до загальної комунікації, місто не має грошей. Тільки на прокладання труб і розведення вулицями потрібно щонайменше 600 тисяч гривень. Коли ми зробимо прокол, тоді основні вулиці ми б тягнули при сприянні нашого міського бюджету, а підводи додому треба було б робити за кошти громадян, тому що бюджету міського на це б не вистачило, щоб повністю відновити цей водогін. Гроші міський голова пообіцяв попросити в обласному та державному бюджетах, але люди словам уже не вірять. Кажуть, якщо вода в кранах не з'явиться, перекриватимуть залізницю. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Без води залишилися і жителі Полтави. Про це заявив народний депутат Сергій Каплін. За його словами, місцевий водоканал заборгував 120 мільйонів гривень акціонерному товариству «Полтаваобленерго». Тож йому вимкнули електрику. Нардеп уже створив оперативний штаб подолання кризи. Якщо ситуацію владнати не вдасться, обіцяє організувати акцію протесту. Це, що відбулося, це планована акція монополіста «Полтаваобленерго», який, зловживаючи, підкреслюю, не користуючись, а зловживаючи, встановив новий порядок взаємовідносин між постачальником послуг і споживачем, фактично поставив на коліно все місто. Ми будемо сюди приводити людей, ми будемо блокувати роботу цього підприємства. На Прикарпатті повінь відрізала село на 1500 жителів. Вода зруйнувала єдиний міст. Тепер туди не може доїхати ані громадський транспорт, ані швидка допомога, ані машини з продуктами. Чи допоможуть людям, дізнавалися наші кореспонденти. Люди розповідають, вода ринула з гір після рясного дощу. Місцева річка Брустурка вмить стала повноводною. Опори мосту не витримали натиску бурхливого потоку. Із усіх горбів. Вода. Це з усіх горбів. Це не, щоб така одна річка. Це вода була, я вам кажу, так було тут води забагато. І все, це все знесли. Заїхати в село практично неможливо. Громадський транспорт не ходить. А власні автівки селяни просто залишають на березі. Забрало нам цей мост, який сполучує, це єдиний заїзд у село Шепетік. Більше до нас сюди заїзду нема. Це повністю відрубало. Там ціле село від сполучення. Проживає в нас 1556 жителів, і зараз це все відрубано повністю від світу. Міст, який обвалився, був тимчасовим, розповідають селяни. А попередній теж несла вода ще кілька десятиліть тому, але його досі не відновили. А зробили тимчасові, а вийшов, як завжди, 20 років тимчасові стояв. Влада приїхала, вже кошти відділювали, і десь вони дівалися, ніхто не знає куди. Багато тут людей живе, село велике, карпатське, віддалене. Живемо так, як у первісно в чинному якомусь ладі. Грошей на зведення капітального мосту, а це десятки мільйонів гривень, немає, пояснюють в обласному управлінні будівництва. Тому для забезпечення сполучення і проклали тимчасовий. Його конструкція не розрахована на потужні повені. Та й цей міст відновлювали вже тричі. Цього разу теж обіцяють просто полагодити. Проведена оперативна нарада. На нараді ми в першу чергу шукали фінансування для того, щоб можна було відновити. Ми плануємо його повноцінно поставити так, як він був. Лиш підняти ще. Тобто підняти його вище, бо він був низько, нижче. Плануємо, щоб вже зробити так, аби вже вкласти гроші, щоб по два рази не переробляти. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно 200 тисяч гривень. Чиновники запевняють, усю суму вже знайшли. Міст полагодять до кінця тижня. Та селяни їм не повірили і почали запасатися продуктами. Нині на Косівщині налічується близько 100 мостів. І більшість з них потребують, якщо не капітального, то принаймні поточного ремонту. Та коштів на це з року в рік не вистачає. Жан Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. 10 поліцейських, які брали участь у розгоні протестувальників біля грузинського парламенту, відсторонили від служби. Про це повідомили у тамтешньому МВС. Протести у Тбілісі почалися минулого четверга і переросли у протистояння. Постраждали тоді понад 200 людей. Мітинги тривають досі. Докладніше Ігор Левонок.
Ця пісня – присвята грузинській армії. Гаумарджос та грузини бажають здоров'я та довголіття усім, хто відвідує їхню землю із добрими намірами. Та в ній є і застереження для тих, хто зазіхає на батьківщину вільного народу. Під стінами парламенту – студенти. Акції протесту не вщухають. На плакатах зображення дівчини без одного ока. 18-річна Маріам Гумурі вже стала символом грузинської непокори. Дівчина постраждала 20 червня. Гумова куля з рушниці поліцейських вибила їй око. Молодь вимагає змін Україні. Передусім, звільнення міністра внутрішніх справ Георгія Гахарії. Ось такі плакати можна побачити у середмісті Тбілісі. Грузини закликають не купувати товарів з країни, яка захопила 20% їхньої території. Щоправда, тутешня гостинність і бажання заробити на туристах перемагають протестні настрої. Це журналіст російського телеканалу «Дождь». Прибув до Грузії як турист відпочити та за збігом обставин потрапив на грузинський Майдан. И вот уже несколько дней я наблюдаю за этим протестом. Он носит вот то, что я видел, исключительно мирный характер. Протестующие, даже когда я с ними заговариваю по-русски, очень любезные. Російські туристи – чималий сегмент прибутків в економіку Грузії. Протести лунають на Майдані, а вже за кількасот метрів у старому Тбілісі екскурсоводи гризуться за своїх клієнтів. І неважливо, з якої країни вони прибули. Хтось все одно виїжджає, але багато залишаються. Багато довольні, все устраює в Грузії. І навіть не думають виїжджати, все тут устраює. Тобто з народом проблем немає. Є проблеми з політикою. Мітинги напрягають, так, звісно, тому що вчора навіть за пределами міста у матері Грузії ми слухали, ну, як там збирали на мітинг людей. Так як ми не знаємо язик, ми не знаємо, що вони кричать в рупор. Вот, а так нормально. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, Тбілісі. Подробиці, телеканал «Інтер». Скандальні документи щодо мера Геннадія Труханова оприлюднив сьогодні колишній голова Одеської обладміністрації Михайло Саакашвілі. Політик прийшов у суд, де прокуратура звинувачує Труханова в масштабній корупції, що у паперах. Дивіться далі. Уже півроку тривають судові баталії у справі мера Одеси Геннадія Труханова, чиновників і депутатів міськради. Прокуратура звинувачує їх у розкраданні 185 мільйонів бюджетних коштів. Розгляд справи добігає кінця. Днями вже може оголосять вирок. Проте активісти не довіряють суду. Принесли символічні грати, воліють бачити Труханова у в'язниці. Нам достатньо того, що ця людина буде сидіти в мінімально комфортних для нього умовах, аби він не мав можливості продовжувати здійснювати злочини, які стосуються розкрадання бюджетних коштів міста Одеса. У суд прийшов і колишній одеський губернатор Михайло Саакашвілі. На засідання його не пустили, аргументували тим, що зала переповнена. Тому просто в коридорі політик оприлюднив скандальні документи. Пояснив, це чорна бухгалтерія Геннадія Труханова. Папери нібито у травні були вилучені в помічниці мера. Вона, за словами Саакашвілі, намагалася знищити їх під час обшуків. Втім, слідчим вдалося її зупинити. Саакашвілі каже, що це така собі комірна книга одеського мера. Тут розписані схеми розкрадання грошей, незаконного відчуження земель громади, а так також суми, скільки й кому давали хабарів, щоб приховати сліди злочинів. Це просто класичний примір, коли гроші дійсно виплачуються яким-то підозрілим сюжетом кожен місяць, суб'єктом кожен місяць. Обкрадали міську скарбницю у різні способи. І довести злочинні схеми мера з поплічниками, упевнений екс-губернатор, цього разу не вдасться. Півмільярда гривень вже городських грошей. Щоб ви розуміли, гораздо менше я построїв в Батумі 35-етажний сучасний небоскреб. Сравніть ось цей. Это действительно, я не знаю, сортир с тем, что можно построить за эти деньги. То есть они украли на покупки и они украли на строительство. Саакашвілі заявив, усі ці матеріали судді мають, але відмовляються їх оприлюднювати. Екс-губернатор переконаний, мер та його оточення просто купили всіх потрібних людей. Вони підкупали КРУ, вони підкупали експертизу державну, вони підкупали судді, зараз як ніколи. Зараз наступило час, коли ця банда не тільки має бути відсторонена від руководства міста, але вони повинні вернути все имущество, яке вони украли, і вони повинні бути обов'язково посаджені в тюрму. Наразі Саакашвілі вимагає, щоб ці документи суду розглянув публічно. Що стосується Труханова, той усі звинувачення відкидає. На засіданні також стало відомо, що спеціалізована антикорупційна прокуратура наполягатиме на покаранні для одеського мера у вигляді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Одеса. Рейдерське захоплення заводу з переробки сої в Новій Каховці. Компанія «Каховка Промагро» не припиняє спроб заволодіти майном законного власника заводу, завалюючи суди надуманими заявами. Яку причину вигадали цього разу, розкажуть мої колеги. Господарський суд Києва сьогодні почав розглядати справу за позовом рейдерської компанії «Каховка Промагро», яка вже не перший рік тероризує підприємство з переробки сої. Тактику ділки змінили. Озброєним нападам на завод у Каховці рейдери тепер надають перевагу судовим тяганинам. До десятків уже чинних сьогодні додався ще один позов. Цього разу проти фінансової установи, з якої 2015 року законний власник агрокомплексу «Каховка Протеїн Агро» уклав іпотечний договір, надавши частину майна під заставу. Власний цей документ рейдери намагаються визнати нелегітимним, що, вочевидь, допомогло б ділкам «Каховка Промагро» пришвидшити розгляд інших справ, у яких рейдерська компанія програє. Сьогоднішнє засідання під головуванням судді господарського суду Романа Бойка розпочалося з клопотання адвокатам «Містобанку». Відповідач заявив судді відвід. Відомі деякі факти і деякі справи, в яких суд приймав участь і здійснював судочинство стосовно, в тому числі, пов'язаних осіб. Враховуючи наявні факти та наявну громадську думку стосовно того, що суд може бути упереджений і суд може бути існують ризики для того, що для справедливого розгляду по даній справі, «Містобанк» вважає за необхідне, керуючись статтями 35-40-46 ГПК України, оголосити відвід суду. Після короткої перерви суддя Бойко оголошує, підстав для відводу не вбачає. Однак остаточне рішення щодо клопотання оприлюднять пізніше. Це означає, що судом визнано відвід необґрунтованим, передано відповідну заяву про відвід для вирішення визначення судді в порядку визначення автоматизованої системи для розгляду відповідної заяви. Відповідно, після вирішення такої заяви або буде задоволено відвід і визначено новий склад суду, повідомлено про час місця судового засідання, або його відхилено, відповідно, тоді буде судом призначено нову дату судового засідання. «Каховка Протеїн Агро» потерпає від рейдерів «Промагро» щонайменше останні півтора року. Роботу підприємства блокували не раз, не нехтували ці тушки і зброєю. Особливо жорсткий напад вчинили у січні 2018-го. Два роки новій українській школі. Сьогодні освітяни підбили підсумки реформи. Цього року всі перші класи в Україні мають перейти в новий формат навчання, а за період із 2017 року учнями нової української школи стало більше, ніж 4 мільйони дітей. У міністерстві звітують, реформу впроваджують за підтримки не лише державних, а й неурядових та громадських організацій. Має бути дуже чіткий план. План на кожен рік – і розуміння, як це розгортається в десятилітті. І мають бути постійні інвестиції. Тому що саме інвестиції за 2 роки 7 мільярдів гривень в шкільну інфраструктуру, вони допомагають, підтримують і розвивають реформу. Важливо, щоб вони продовжувалися. Бо зараз ми бачимо великі різниці, якою була пересічна школа, якою стають зараз школи відповідно до нового освітнього простору. Захистити дитячі оздоровчі табори закликала нардеп Наталія Королевська. Сьогодні вона з представниками місцевої влади відвідала унікальний оздоровчий комплекс «Перлини Донеччини» у Святогірську. Більше про це в наступному сюжеті. Святогірськ – це одне з наймальовничіших міст Донбасу. Саме тут унікальний дитячий оздоровчий комплекс «Перлина Донеччини». Кожен рік сюди приїжджають тисячі дітей, зокрема, із непідконтрольних територій. «Перлина Донеччини» – це підприємство, яке оздоровлює дітей цілий рік. Ми працюємо і взимку, і влітку, і восени, тобто приймаємо дітей будь-коли. Оздоровчий період такий самий насичений у нас триває влітку. І тоді ми приймаємо 700 дітей, 900 дітей. Кількість дуже велика, тому з'їжджаються діти з усієї області. Це із Макеївки, з Горлівки. Навкруги ліси корпуси відремонтовані. Є навіть власний кінотеатр. Таких комплексів у Донецькій області залишилося дуже мало, але дітлахам, особливо тим, хто вимушений жити в зоні бойових дій, тут дуже подобається. Все нравится, воздух чистий, тут красиво. Природа. Природа просто, вода, ну, когда мы купаемся, тоже очень красиво. Да. Мы пьем кислородные коктейли и комнату соленую. Здравия желаю. Здравствуйте.
Саме цей комплекс сьогодні відвідала народна депутатка Наталія Королевська. Наразі ситуація з дитячим оздоровленням в Україні доволі негативна. Щороку закриваються десятки схожих таборів. Якщо в 2013 році оздоровлення пройшли 3 мільйони 238 дітей в нашій країні, то, к сожалению, уже в 2018 году оздоровили на 1 миллион 200 тысяч детей меньше. И если такими темпами будут сокращаться программы по оздоровлению детей, то мы понимаем, что вся инфраструктура детских учреждений будет парализована. Только за последний год в нашей стране закрылись на 1200 учреждений оздоровления. Наталія Королевська провела виїзне засідання під комітету з питань оздоровлення парламентського комітету соцполітики. І на сам кінець повідомила, що з цього року відроджується програма оздоровлення українських дітей на Кубі. Перша група вирушить на острів із Донецької області. Перша команда дітей із 50 чоловік відправиться цієї осені. Тому зараз разом з управлінням соціальної защити, разом з міністерством ми проработаємо, щоб абсолютно була прозрачна програма по набору діток, щоб тут ні в якому разі не сработали якісь лобістські схеми, і щоб перша група із 50 дітей вже поїхали. І далі ми договорилися з посольством Куби, з кубинською стороною, що ця програма буде працювати постійно. Із Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Розширити співпрацю домовилися сьогодні посол Угорщини та голова Харківської обладміністрації насамперед у промисловості та ІТ. Юлія Світлична також бачить великий потенціал у переробці сільгосппродукції та сферах медицини і фармацевтики. А угорський політик запропонував відкрити авіарейс із Харкова до Дебрецена. Я, конечно, уверен, что у нас есть фантастические возможности, что касается индустриальной базы. И IT, конечно, Венгрия тоже аграрная страна, можно сказать, поэтому аграрный бизнес нам тоже интересует. Вот здравоохранение – это тоже очень интересный и важный вопрос, потому что до сих пор две хорошие венгерские компанії працюють на українському ринку. Сьогодні ми домовилися про розширення нашої співпраці у сфері IT, а також промисловості. Домовилися про розширення проєктів в науковій сфері, медицині, фармації та енергозбереження. Також подумали про відкриття представництва торгово-промислової палати Харківщини або у Будапешті, або у Дебрецені. І сподіваюся, що ми найближчим часом будемо працювати над тим, щоб відкрити почесне консульство Угорщини тут, на території області. У Києво-Печерській лаврі відбулася урочиста церемонія на честь предстоятеля Української православної церкви. Адже митрополит Київський та всій України Онуфрій відзначає одразу два ювілеї. Зранку до святині з'їхалися тисячі людей, не лише прочани, а також православні ієрархи церков різних країн. Як усе було, бачила Юлія Жешко. Представники майже всіх помісних православних церков прибули до Києво-Печерської лаври сьогодні на світанку. Та візит – це радше не робочий, а вияв поваги до предстоятелів Української православної церкви. Митрополита Київського та всієї України Онуфрія. Сьогодні він відзначає аж два ювілеї. Одна з причин для святкування – п'ятиріччя вступу митрополита Онуфрія на посаду предстоятеля. Подія ця припала на складні часи. І для країни, і для церкви. Адже з початком бойових дій на сході України суспільство як ніколи потребувало духовної підтримки. І голова Української православної церкви доклав до цього усіх зусиль, наголошують парафіяни і священники. Хочу переказати нашу любов, шану і братські побажання від імені папи і патріарха Олександрійського Федора II блаженнішому митрополитові Онуфрію. Наша присутність тут – ніщо інше, як підтримка канонічності вашої церкви. Я думаю, що Господь дав в трудні дні Української православної церкви великого ієрарха. Буває, що в трудні хвилини Господь посилає тих великих людей. Дійсно, блаженніший в своєму лице, він зв'язуюче звено між всіми православними помісними церквами. Делегатів, які приїхали привітати предстоятеля, було 11. І це майже усі помісні православні церкви світу. Американська церква разом з всім православним українським людом святкує цей день, так як блаженніший владика Онуфрій
нами улюблений всім, всім православним світом. Для мирового православ'я митрополит Онуфрій дуже важливий людина і велика личність. І це ярким прикладом смиренного чоловіка, смиренного архіпастиря, який себе пожертвує все для своєї паствы. Така підтримка з боку інших країн свідчить про те, що церква єдина саме завдяки митрополитові. У цьому переконані віряни, серед яких були й політики. То, що сьогодні ми бачимо, це процес очищення, оздоровлення. І ще хочу сказати, що вот эти, вот это давление, вот это, вот этот прес, он на самом деле церковь сплотил, закалил, и верующие увидели, что священнослужители, выдержав этот прес, способны их защитить. Хоча політики приїхали як приватні особи, а не державні діячі, та вони зазначили, підтримуватимуть і надалі церкву та її предстоятеля. Окрім того, сьогодні є ще одна нагода для святкування. 75-ті іменини митрополита Київського та всієї України Онуфрія. Хочу привітати усіх нас з цим святом, тому що для нас це дійсно велике свято. І сьогодні Блаженніший святкує своє 75-ліття з дня народження. Він посвятив своє життя це на служіння Богу. І нехай Господь йому допоможе у всіх шляхах його земного життя. Ми любимо не по протоколу Блаженнішого, ми цінимо за його труди, а він є той пастир, голос якого люди чують і слідують за ним. Це свідчить того, що руководители церкви, которые приехали сюда, они понимают, что вот истинная церковь, вот она здесь. Нашему народу очень повезло с руководителем канонической церкви, потому что выдержать вот эту смуту... Мы сегодня желаем здоровья, многие блага лета нашему блаженнейшему Онуфрию. Желаем ему силы, и чтобы он эту силу дал нам. Дал нам стоять за правду, за веру. Очень непросто отстаивать принципы, но когда такие святые люди вместе с нами, я не побоюсь этого слова сказать, за нами, и мы знаем, что их поддержка – это как буквально крепость. Я вважаю, що для будь-якої православної людини опинитися в Києво-Печерській лаврі, тим більше в такий святковий для нашого предстоятеля. Це велике свято, велика честь. Я є православним парафіянином і пишаюся цим. Святкову службу провів сам митрополит Київський та всієї України. Як і всі попередні роки, він закликав прихожан потурбуватись про духовне. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми намагалися кожен свою міру, але намагалися кожен день, хоч трошки молитися Богу. Хоч вранці, там 10-15 хвилин, ввечері так само. Божественним ділом, коли розум вкладається слова молитви, заключаються слова молитви, то від розуму йдуть такі думки, які несуть з собою добру енергію, таку світлу, добру енергію, яка посвящає саму людину, посвящає все те, що навколо нас. По завершенню урочистої служби відбулася церемонія, під час якої митрополитові вручили орден. І навіть на цьому привітання не скінчились. Поспілкуватись з предстоятелем виявили бажання тисячі людей. Ми поздравляємо Блаженнішого Онуфрія. Це святе місце для всіх православних. Ми радуємося, коли ми сюди приходимо. Це дійсно і та людина, яка любить Бога, яка любить свою земну батьківщину, яка служить людям, яка веде людей до спасіння. Тому дійсно нас один предстоятель більше не може бути, тому що одна церква свята. А це все те, що є, це плевели, які сіються самі собою. Його видержка дозволила зробити так, щоб вся вот эта вот пена сошла і церква вистояла. І я, звісно, від душі хочу пожелати в цей день йому дальше плодотворно трудиться, работать во славу Бога, во славу нашего народа, потому что мы равняемся на Него, Он для нас безоговорочный моральный авторитет, и то, как Он выдержал вот это смутное время, для нас всех является примером, как надо себя вести, когда стране тяжело, и вот церковь во многом удержалась. Юлія Жешко, Ірина Розова, Василь Миновщиков, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал Інтер.
Українці продовжують визначатися, за кого голосувати на парламентських виборах. Інститут соціальних досліджень разом із Центром соціального моніторингу сьогодні презентували нові дослідження електоральних уподобань. Тож, які політсили мають шанс пройти до Верховної Ради, про це далі в матеріалі. Згідно з опитуваннями соціологів, серед тих громадян, хто визначився та голосуватиме, найбільшу довіру має політсила президента Володимира Зеленського. Партію «Слуга народу» готові підтримати трохи більше як 45% виборців. Понад 12% – опозиційної платформи «За життя». Третя в рейтингу – «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її результат – майже 9%. Долає прохідний бар'єр і політсила Петра Порошенка – «Європейська солідарність». За неї готові проголосувати майже 8,5%. Замикає п'ятірку лідерів новостворений «Голос» Святослава Вакарчука. В його активі більше як 6%. Це ті політичні сили, які долають 5% бар'єр. 78,5% сказали, що вони прийдуть на вибори або скоріше прийдуть. Навіть, як ви бачите, ми не пропонуємо певної динаміки, тому що динаміка така, млява динаміка, якщо можна так сказати. Ми протягом останніх наших вимірів бачимо досить такий результат, який змінюється не суттєво. Щоб пройти до парламенту, зовсім трохи не вистачає громадянській позиції Анатолія Гриценка. В її активі 4,5%. Майже стільки ж у «Сили і честь» Ігора Смишка. Не проходять поки що до парламенту і радикали. У них 3%. Абсолютними аутсайдерами соцопитування став опозиційний блок Вілкула Мураєва. Її результат – близько відсотка. Тобто результат опозиційного блоку в 12 разів менше, ніж в опозиційної платформи «За життя». Брудні технології української політики. Співголови опозиційної платформи «За життя» намагаються не допустити до виборів. До суду надійшов позов, аби ЦВК скасувала реєстрацію Бойка кандидатом у народні депутати. Подробиці в сюжеті. Попередня та нова влада продовжують судову війну проти Юрія Бойка та опозиційної платформи «За життя». Така заява з'явилася на сайті політсили у відповідь на позов. Там одразу наголосили, підстав не допустити Бойка до виборів немає і запевнили, відстоювати свої права у суді готові. Політологи назвали дії позовача брудними технологіями. Це, скоріше, трошки нагадує істерику, тому що це дуже коротка виборча кампанія. І якщо ми з вами подивимось на соціологію, перше місце – це «Слуга народу», друге місце – це «Опозиційна платформа «За життя», де, власне кажучи, політичним лідером номер один є Бойко Юрій. І якраз оця вся істерика, вона скоріше пов'язана з тим, що ті конкуренти, в тому числі на цьому полі, вони розуміють, що мало що можуть з цим зробити. І тому от використання таких, м'яко кажучи, сірих або чорних технологій, спробу ввести в оману там якісь газети, якісь такі провокаційні листівки, ну це всі речі будуть використовувати. Інша справа, що, знаєте, я не впевнений, що це буде працювати. Експерти зазначають, чорні технології під час виборів давно стали традицією української політики. В Україні передвиборча боротьба зазвичай вона виглядає якби без правил, тому контрагітація, яка у нас так розповсюджується, вона звичне явище для нас. А в тому числі використання судів, сумнівних рішень судів, це звичне, на жаль, явище для нашої країни. В залежності від правової позиції, все ж таки, як викладений позов. Якщо позов зовсім погано викладений, зазвичай наші судді навчені вже гірким досвідом того, що коли вони брали участь у політичних розбірках, вони намагаються діяти по закону. В більшості випадків, ну, це добре для нашої країни, що судді намагаються вже не втручатися у політику, тому що, розуміється, влада поміняється, а їм потім прийдуть і надають по шапці. Юристи запевняють, такі позови можуть виявитися спробою вплинути на волевиявлення громадян, а за це до відповідальності можуть притягти й самого позивача. Попытка снять его с регистрации – это попытка таким образом повлиять на волеизъявление граждан Украины. Если, например, это окажется, что это исковое заявление сфальсифицировано, то есть лицо, которое якобы его подавало, не подписывало этот документ, есть уголовная ответственность по 358 статье Уголовного кодекса за подделку документов, например. Если увидим, что подобные действия вкупе с другими действиями являются попыткой влиять на свободное волеизъявление граждан, влиять на демократический избирательный процесс, в таком случае Уголовный кодекс Украины предусматривает уголовную ответственность за подобные действия. До того ж, пояснюють юристи, перед тим, як реєструвати на вибори, члени ЦВК ретельно перевіряють усіх кандидатів на відповідність закону. Тож цей позов – просто спроба створити додаткові проблеми у передвиборчій кампанії. Костянтин Ренін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».
За перебігом розгляду цієї справи у суді стежить наша кореспондентка Лариса Зубенко. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Ларисо, вітаю. То чи є вже рішення суду? Тобі слово. Доброго вечора, Катю. Зараз ми знаходимося під стінами 6-го апеляційного адміністративного суду міста Києва. До нього надійшов позов із вимогою не дати Юрію Бойку балотуватися на дострокових парламентських виборах. Нагадаю, він йде за списками опозиційної платформи «За життя». Позов подала Вікторія Слободенюк. Мовляв, реєстрація Бойка на виборах є протизаконною. Ну, принаймні, так йдеться у позові. Натомість захисник Юрія Бойка Олександр Пузанов впевнений, що це політична помста конкурентів, і позов залишиться без задоволення. Мы убеждены, что этот иск не имеет никаких правовых оснований для того, чтобы быть удовлетворенным. Он абсолютно безосновательный. Юрий Бойко, согласно всех государственных реестров, является сопредседателем партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Эти данные достоверны. Соответственно, у Центральной избирательной комиссии были все основания для того, чтобы зарегистрировать его в качестве кандидата. Мы являемся свидетелями постоянных нападок со стороны власти, со стороны бывших партнеров. Это и обращение в правоохранительные органы, в Министерство юстиции Украины, в ЦВК, в суды. Аби підтримати свого лідера, на засідання апеляційного суду прибули й інші нардепи від опозиційної платформи «За життя». Зокрема, нардеп Микола Скорик переконаний, що справу партія виграє. Я вважаю, що все, що зараз відбувається, це політичні репресії і тиск на опозиційну платформу «За життя». Нічим іншим пояснити дані кроки не можна. Ніякого юридичного підґрунтя для цієї юридичної рейдерської атаки на опозиційну платформу «За життя» її немає. Тільки так. Засідання суду призначене на 9 годину. Наша знімальна група буде там присутня. Тож у наступних випусках подробиць ми повідомимо вам про рішення суддів. Студія. Лариса, да, дякую тобі. Лариса Зубенко була з нами на зв'язку з апеляційного адміністративного суду. Європу накрила хвиля аномальної спеки. У Парижі напередодні температура повітря підскочила до 40 градусів. Потерпають і Бельгія, Німеччина, Швейцарія та Іспанія. Як рятуються, розкаже Олена Абрамович. +34,5. Таку позначку на термометрі у Бельгії побачиш не часто. Тут взимку зазвичай +10-15, а влітку 15-20 градусів. І дощить частіше, ніж у Лондоні. Тож, нинішні показники дійсно аномальні. І влада запустила операцію «Спека». Активують цей особливий режим у тих випадках, коли температура сягає вище 28 градусів. Спеціальні бригади навідуються до літніх людей додому і доставляють їм воду. А по радіо та телебаченні проводять інструктажі. Зачиняти та зашторювати вікна, пити щонайменше літр води за добу. Дійсно, дуже спекотно сьогодні. Цілий день сонячно, але вітряно. Ми п'ємо багато води і увесь час користуємося сонцезахисним кремом. Екстремальніша ситуація у сусідньому Парижі. Там уже 40 градусів у тіні. А до кінця тижня очікують до 45. Міністр освіти переніс випускні іспити у школах із четверга та п'ятниці на наступний тиждень. Міністр охорони здоров'я звернулась до підприємств з проханням змінити графіки роботи, аби люди менше користувалися громадським транспортом. А президент запевнив, медики напоготові. У відділеннях швидкої та лікарнях особливий рівень пильності. Вживаємо превентивні заходи щодо літніх людей, зволодження, підтримка. Ми стежимо, щоб найбільш уразливі особи могли швидко отримати допомогу. Тому що, як ви знаєте, хворі люди похилого віку, вагітні жінки та маленькі діти у групі найвищого ризику. У Франції добре пам'ятаю серпневу спеку у 2003-му, коли на півдні країни позначки термометра сягнули 41,5 градусів. Тоді внаслідок теплової хвилі у переповнених лікарнях загинули близько 15 тисяч людей, переважно похилого віку. Тепер влада значно ретельніше підготувалась до спеки. Ми вживаємо превентивних заходів, слухаємо новини, виконуємо поради, п'ємо воду, одягаємо легкий одяг. І вирішили провести день у аквапарку, де є кондиціонери. Спека не спадатиме ще 4-5 днів, кажуть метеорологи, і може побити встановлені нещодавно рекорди у багатьох країнах. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці.
Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.